28 травня керівники фракцій та профільних депутатських комісій Сумської обласної ради заявили про відсутність спільної роботи між депутатським корпусом Сумської обласної ради і керівником облдержадміністрації у вирішенні важливих аспектів життя Сумської області і в намаганні узурпувати владу, забравши частину повноважень у депутатського корпусу. 2 червня очільник області Роман Грищенко відповів на ці запитання на короткій прес-конференції. Мене туди не запрошували. Більше того, я в той час перебував у відрядженні. Щодо узурпації влади, така думка пролунала тільки від однієї особи. Якихось моментів узурпації влади з мого боку немає і бути не може. Ну, по закону так не вийде. Ми адмініструємо роботу тих же самих депутатів. По факту. Всі рішення по бюджету приймаються депутатами. Деякі репліки, які прозвучали, я з ними абсолютно погоджуюсь. До прикладу, один із депутатів, який там виступав, він заявив про те, що 3 роки влада наживалася на будівництві доріг. Ну, я тут 2 місяці. Я абсолютно з ним згоден. Тому з цього року це все по-іншому. Абсолютно по-іншому. Тими порушеннями, які були минулі роки, ну, ми свій аудит провели, повністю матеріали, ми скерували до правоохоронних органів. Там уже не моя робота, там уже правоохоронні органи, нехай займаються. З приводу всього, що було сказано, ну, я не знаю, хто підставив депутатів. З приводу того, що я не спілкуюся з депутатами, ви навіть не уявляєте собі, наскільки є конструктивна робота з більшістю депутатів. Абсолютно конструктивна, є реальні проекти, які вони приносять, те, що дійсно необхідно людям. І знову ж таки, ми їх виносимо на сесію. Депутати приймають рішення. Узурпування влади абсолютно ніякого немає. Я навпаки вам скажу, в розріз законодавства деякі питання винесені на розгляд і затвердження облради по програмам, де напряму в законі прописано, що це має робити адміністрація без всяких погоджень. Нормально, я вважаю, нормально. Це ще одна норма контролю для роботи адміністрації. Роман Грищенко спростовує заяви обласних обранців щодо тиску на посадовців, зокрема управління майном обласної ради. Я сумніваюся, що таке було. Ну, я наказую за такі речі дуже сильно. І як ви бачите, що зараз у нас деяких радників вже немає. Все просто. Це робота. Хто не справляється, має піти. Хто працює, той на місці. Дуже просто. З Боршишем тут це дуже просто. Був призначений заступник, де я міг покласти обов'язки виконання в першу чергу не по напрямкам, а в першу чергу по закону керівником з виконання робіт з ліквідації пандемії, надзвичайної ситуації, в даному випадку пандемії, може бути виключно міжштатний заступник. От коли з'явився заступник, на якого я міг покласти ці обов'язки, після цього, відповідно до його заяви, я задовольнив його заяву на звільнення, все. Агульних звільнень точно немає. Ну, ви ж бачите, ну, з 22 окремих підрозділів ми зараз говоримо за 2 підрозділи. Ну, решта ж на місці. Зараз там певні реорганізації. Дійсно, дивимося, хто краще, хто гірше. Ну, здебільшого, робота налагоджена і працюють в нормальному руслі. У мене один заступник на сьогодні. Банніков Сергій Володимирович. Є погодження, але ще проходить спецперевірка на іншого заступника. Можу вам повідомити, що планується ще 2 заступники. Вони у нас, відповідно, напрямків виключно, спеціалісти з напрямків окремих, абсолютно. Один більш пов'язаний з фінансами, другий більш пов'язаний з ЖКХ, скажу так. Ну, на сьогоднішній день ще навіть на Кабмін вони не подавались, наскільки мені відомо. Скажу, за Баннікова і за Міронінка вона пройшла погодження вже у нас Кабміну. Там процедурні питання. Думаю, найближчим часом я її призначу. Це люди, які займалися різними напрямками в прокуратурі. Ну, я знаю цю роботу, і коли вони відповідають за цей напрямок, вони досконально розбираються в цьому напрямку конкретному. Вони бралися не як прокурори сюди, абсолютно, а як направленці за конкретними напрямками. Тим паче, що зараз у Баннікова коло питань напряму пов'язане з його минулою роботою, з тими напрямками, які він виконував. Те саме буде доручено Міронінку. Ті ж самі напрямки. Очікуємо призначення ще 2 заступників після погодження відповідно Кабінетом міністрів, і у нас вже будуть майже всі напрямки повністю перекриті в індивідуальному порядку. Ну, важко мені, я вам чесно кажу. Я вважаю, що більшість посад мають займати ті люди, які розуміють повністю і економіку області, які розуміють повністю проблематику області. Я би хотів, щоб це були вихідці, ну, якщо наймінімум, з області. Безпідставними вважає і звинувачення у намаганні використовувати кошти обласного бюджету не за їх цільовим призначенням. Виказування
Один, по-моєму, там з депутатів були висказування з приводу того, що закупівелі десь не так пройшли. Але ж це їхнє підприємство займається закупівлями. Їм виділені кошти, підлегли моїм підприємству, і вони проводять всі закупівлі. Дивіться, жодних закупівель на сьогоднішній день адміністрація не проводить. Жодних перерахунків адміністрація не проводить. Мільйон, до прикладу, там сказали, ми витратили на засоби масової інформації, виключно було витрачено те, що необхідно для доведення норм по коронавірусу для населення. І не мільйон, абсолютно не мільйон. Можемо дати всі цифри і все це показати. Просто я думаю, що хтось десь зіграв так, щоб показати депутатів в дуже такому негарному світлі, і речі, які вони говорили, не відповідають дійсності. Один із цих же депутатів не на конференції, в іншому місці заявив про те, що ми зняли гроші за оздоровлення для того, щоб виплатити собі заробітну плату. Ну, неправда, точно вам кажу, покажу вам все. Ми зняли гроші за оздоровлення не в зв'язку з тим, не зняли, ми їх залишили в резерві. Перерозподіл зробили таким чином, оздоровлення дітей мається на увазі. Зараз іде карантин повністю. Ці гроші на заробітну плату дійсне підвищення, тому що обнулили заробітну плату моїм працівникам. Ну, ви ж бачите цифри, можете звернутися, ми вам дамо, які заробітні плати отримують працівники адміністрації. Я маю і районних адміністрацій, і державної, і обласної адміністрації. Самої кошти, які ми запросили, це звільних залишків, які залишились з минулого року. А гроші за оздоровлення якраз близько 9 мільйонів були зняті. Це так звана кредиторська заборгованість, 9,5 мільйонів. Це на ті фірми, перед якими є заборгованість у області по виконаним роботам. Можемо показати ці фірми, кінцевих бенефіціарів цих фірм. Буде дуже весело, я думаю, всім побачити, куди пішли ці кошти. Не хочу голосно казати, але як мовою оригіналу, держи вора, кричить сам вор. Ми кричати не будемо, ми робимо планомірно свою роботу. Організація роботи і дисципліна – це головні чинники успішного результату з протидії поширенню коронавірусної інфекції на Сумщині та пов'язані з цим закупівлі медичного обладнання і кадрові звільнення. Коли ситуація з коронавірусом стала нормальна, у нас про це починають говорити ті, чиї участі я не бачив в цій боротьбі з коронавірусом. Це перше, що я хочу сказати. Всі, хто був причетний до цієї роботи, абсолютно, вони ж всі бачили, хто цю роботу робив. Жодного з присутніх на конференції, я не бачу на робочих групах, окрім керівництва облради. Тут питань немає, дійсно, конструктивом ми працювали з головою, з заступником повністю. Решти я не бачу. Керування цим всім відбувалося через оперативний штаб, який очолював Мілош Олександр Миколайович. Дуже налагоджена була робота. Перевірки, які у нас проводилися, жодного недоліку немає. Чи не єдина область в Україні. Абсолютно. З організації всіх процесів. На сам процес боротьби з коронавірусом бюджетних коштів витрачено аж нуль. Я орієнтував. Дивіться. Перше, це нехай лікарі приймають рішення, на яких апаратах їм працювати. От на це тільки орієнтувати можу, розумієте? Я ж не можу заставити купіть це. Гроші на фірму витрачають підлеглий КП, яке підпорядковується обласній раді. Обласній раді, конкретно управлінню майном повністю. Вони мають там і дисциплінарний вплив на це, і адміністративний вплив на ці всі закупівлі. Коментує Роман Грищенко і складну ситуацію з виконанням обласного бюджету і важливість активної роботи в цьому питанні. Через карантинні заходи занепала економіка. Так, у нас є деякий приріст, там 1,5%, але ми прогнозували 12% приросту. У мене радник з бюджету, це голова постійно діючої комісії, пан Березін, як я казав, спеціаліст свого рівня, великий фахівець свого рівня. Ми зараз виробляємо з ним, ми назвали їх антикризові заходи. Чому? Тому що навіть прорахунки на 1% в прирості, їх треба вже подолати повністю, аби вийти. Бюджет на сьогодні він виконується. Зараз за квартал ми подивимося повністю. Я думаю, що до кінця червня ми його виконаємо повністю з тими плануванням приросту, які ми планували. Дуже допомогла допомога, яка по ініціативі президента, це виплати в зв'язку з коронавірусом. Наша область займає
дякую всім, хто причетний до цього, службі зайнятості, всім перше місце в Україні по цим виплатам. Коли всі органи діють відповідно, ми обречені на успіх. Зараз у нас ведуться перемовини щодо інвестпроекту на 200 мільйонів євро. Не буду говорити навіть, що за об'єкт, я потім оголошу, коли вже всі документи будуть підписані. А раніше що було? Ви ж розумієте, я тут 2 місяці, а каденція ця вже 4,5 роки, мабуть, більше, так? Да? Ну, десь так. І коли хтось з депутатів розказує, що 3 роки тут ворувалося, так хто? Виникає питання? Ну, на ці питання маю відповідь давати не я, а десь, мабуть, там силовики десь мають давати на ці відповіді питання. Я маю робити свою роботу. Успіх Сумщини новий голова обласної адміністрації бачить у нових інвестиційних проєктах. Є дуже нагальні такі питання, як затвердження програми про поводження з відходами. Це дуже необхідна програма. Я вам скажу, навіть якщо депутати не проголосують сьогодні на підкомісії, не приймуть рішення, я знайду небюджетні кошти. Але я не дам закривати полігони в області, щоб не було такого колапсу, як колись був у Львові. Якщо не буде проголосована навіть бюджетна програма поводження з відходами, якщо не буде проголосована, я знайду, хто її оплатить. Я буду просити бізнес, вони її оплатять. Ну, це я щодо конструктиву з депутатом. Якщо вони її не проголосують, я все одно для громадян це зроблю. Я не дам можливості 3 найбільшим містам області топитися в мусорі цьому. З залученням європейських коштів ми це все зробимо. Я за повну переробку. За абсолютно повну переробку, один проєкт в нашій області такий є. Дуже вартісний проєкт, але абсолютно, ще раз кажу, бюджетних коштів там немає. Як Сумщина розвиватиметься в найближчі роки? В цих планах створення спортивного комплексу для розвитку біатлону, футболу та інших видів спорту на базі Суми Тростянця. Лижна ролерна траса. Зараз залучимо і голову федерації, я зараз не за Україну, ми їх вже залучили, вони дуже допомагають в цьому плані. Ми зараз будемо брати фахівців, у нас вже один працює в нашій робочій групі, австрійський фахівець. Ми міжнародного зразка в будь-якому випадку її зробимо. Ну, буде область виділяти, ну, в області не такий великий бюджет, вони не можуть зараз виділити, я за все розумію, я ж бюджет розподіляємо, подаємо на розподіл ми. Але я рекомендував тим населеним пунктам, які недалеко знаходяться, і показував перспективи. І вже є підтримка, консолідовані бюджети можна зробити з цього. Можна зробити субсидіювання конкретної організації, яка там перебуває, спортивної. Це шукаємо шляхи вирішення цієї проблеми. Ми розглядаємо як спортивно-розважальний комплекс. Це нам там дасть змогу зробити і міжнародного класу трасу для маунтінбайка. Її немає в Україні. Це нам дасть змогу зробити лижно-ролерну трасу, розглядати. Ми її будемо не тільки зимово, ми її будемо як лижно-ролерну розглядати, літні змагання проводити. Траса повністю, місцевість повністю підходить для цього. Зараз ми заміряли, було там дуже багато питань по підведенню води, по всьому. Немає невирішуваних питань, тільки треба брати, сідати, береш фахівців, сідаєш і вирішуєш. Якщо ми будемо шукати, ну, хто не хоче зробити, шукає причини, чого не виходить, а хто хоче зробити, буде шукати шляхи подолання проблематики. А тепер вийде 2 проєкти. Один Сумах, один Тростянці. Який вам більше подобається? Будуть обидва. Спочатку робимо Сумах, потім робимо Тростянці. Ми зараз провели аналітику по Європі, скільки людей збирається на змагання. Ну, я скажу так, в Тростянці, от не пригадую, по-моєму, на 6 тисяч трибун мер міста пропонував проєкт. Ну, я дивився, до прикладу, є... Комплекс такий. Буде і тут круто, і в Тростянці круто. Дивіться, я не голова адміністрації там Сумської чи Тростянецької, я голова Сумської державної адміністрації, за всю область відповідаю. І ці 2 проекти, вони один одного будуть доповнювати абсолютно. І зробити трасу мало, і одну іншу. Треба ще будувати готельні комплекси під це все. Повністю. Точно так же, як і проведення футбольних змагань відповідного рівня, у нас не вистачає на сьогоднішній день готелів тих же відповідного рівня. Цим теж треба займатися. Це все в комплексі, це програмно, і це треба займатися. На сьогоднішній день спорт, він перше медійний, відповідно, кошти залучаються до цього, він масовий. Теж кошти будуть приходити. Це ми дивимося ті проекти, які принесуть сюди коштів більше, ніж на них буде витрачено повністю. Щодо площі, я скажу, вона нікому не подобається в місті, але ще навіть не задумувався. Так десь в розмову сказав, що колись її треба буде робити.
Колись її треба буде робити. Якщо ми за центральну площу, а не за іншу. До половини теплотрасу я дивився, так що якщо хтось десь написав про те, що там треба труби міняти, чи пар хотів посадити, а в нього не вийшло, в мене вийде все. Повірте. Роман Грищенко вважає, ключовий об'єкт – це Сумський аеропорт. Ні одної пропозиції щодо навіть ремонту аеропорту, який, до речі, збитковий на сьогоднішній день, там більше 5 мільйонів на нього витрачається. Розумієте? Про це всі мовчать. Я хочу зробити, щоб він давав прибуток. Або прямий прибуток для області і міста він має давати, або він має давати через пасажироперевезення вторинний прибуток, через прихід сюди капіталу. І 330 мільйонів мені подавали таку інформацію, якраз підлегле комунальне підприємство управлінню майном облради. Я сказав, ні, ми так робити не будемо, ми знайдемо інвестора, який буде готовий вкластися сюди. Приїжджали представники фірм, які зареєстровані у нас в ІКАО, які здійснюють дозаправлення літаків. У нас дуже вигідне географічне розташування аеропорту і, як в загальному, по світовій карті дуже вигідне розташування, так і окремо біля міста вигідне розташування. За рахунок природної умови у нас два направлення вітру тільки в тому місці є. Це дуже нормально при пасації і при взльоті. Основна задача, аби літаки літали. І для того, щоб літали літаки, це перше наповнення вантажами. Я розглядаю це повністю, як наша команда розглядає це як вантажний хаб з можливістю відправки пасажировідправлень. Бачимо, як наповнювати пасажировідправлення, на сьогоднішній день бачимо. Бачимо, звідки брати цей потік пасажирів. Не три, а п'ять районів буде на Сумщині з новими змінами в адміністративно-територіальному поділі. Ексклюзив. Вчора прийшов лист міністерства, п'ять. Відстояли. Прекрасно. От ви перші узнаєте це, тому що десь о 3-й годині ночі я почту розписував. Шосткінський, Конотопський, Сумський, Ахтирський і, ну, йде війна у нас за Роменський, там дещо не вистачає у нас населення, але думаю, що вийде. Чи готовий до відвертої розмови і порозуміння з обласними депутатами? Роман Грищенко запевняє, в цьому питанні і від початку не було проблем. Майже з усіма зустрічаюся. От вони, розумієте, дехто привик до конструктиву, звик до конструктиву, а дехто, ну, треба просто перед виборами попіаритися. Я не проти, будь ласка, займайтесь виборами, але давайте спочатку зробимо гарні речі. Ну, вони ж вам дадуть можливість і потім передвиборним піаром займатися. Давайте зробимо для людей. Ну, це буде дуже правильно. Я думаю, що якісь речі ми покажемо вже в цьому році, ті, про які багато всі говорили, але не могли зробити. Зробимо. Це буде видно. Ну, аеропорт не зможе в цьому році зробити. Але не факт, що літаки не полетять. Потенціал Сумщини з урахуванням всіх особливостей, ну, мабуть, на сьогодні сам потенціал для розвитку найбільший в Україні. Я розумів, що десь він великий, але щоб настільки, ну, навіть я не розумів. Це зараз, коли вивчаю вже там і надра наші вивчаємо зараз по документаціям, ми підняли ті документації. Це все було давним-давно проведено геологорозвідка, воно все є. Треба брати і робити, і все. Великий потенціал, я вам точно кажу. Ну, кричати про те, що це депресивна чи дотаційна область, ну, не будемо точно.